Польща показала снайперів, які захищатимуть їхні кордони від білоруського вторгнення під прикриттям вагнерівців. Кажуть, що на місці вже і важке озброєння. Яка ситуація на білорусько-польському кордоні та які загрози для країн Балтії? Чому це вигідно Путіну та яка роль в цьому Лукашенка? Про це і не тільки говоримо з Ігор Ташкевичем, експерт програми «Міжнародна і внутрішня політика» аналітичного центру «Український інститут майбутнього». Мої вітання, дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. І перше моє питання, якби це не було дивно, але про Москву, як ви оцінюєте цей дубль номер 2 по Москва-Сіті, що ви взагалі про це думаєте? Ну, я б не виводив це в окрему таку велику тему, тому що це можна назвати показовою акцією. Якщо говорити про саму географію Москви, це також серед іншого міг бути результат, в тому числі або роботи РФ, або збиття українського безпілотника. Тому що Москва-Сіті – це декілька, докладніше квартал багатоповерхівок, які, в принципі, домінує над частиною Москви. Відповідно, якщо літальний апарат знаходиться не так високо і збивається з курсу, то в будь-якому разі є вирогідність, що він потрапить до Москви-Сіті, в одну з будівель. А з точки зору розташування офісів, там немає військових якихось, скажімо так, підрозділів, там немає центрів управління. Там є бізнес, там є фінансовий центр, але питання тут треба дивитися, в яку з будівель це потрапило. Я зрозуміла вас. Хотіла ще з вами обговорити ситуацію в Білорусі, зокрема, що стосується вагнерівців, тому що були заяви від представників польського уряду про те, що вагнерівці наближаються до їхнього кордону з межею Польщі, і сусідні Балтійські країни готуються, посилюють свої війська, приводять їх до бойової готовності. Нібито 100 вагнерівців рушили в бік польського кордону. Що ви взагалі про це думаєте? Чи є насправді реальна загроза, чи просто Путін хоче створити видимість такої великої війни? Хоча ніби вагнерівці офіційно вже не належать росіянам і не мають ніякого відношення, але тим не менше. Давайте почнемо, чи має ПВК Вагнер відношення до Російської Федерації. Я перепрошую, Африку. Вони продовжують працювати по російських державних контрактах з охорони російських державних компаній. Пригожин був на саміті Росія-Африка. Відповідно, говорити, що вони якимось чином вже там не мають жодної спільної справи там з російськими керівництвами, не випадає. Зрештою, сам так званий мятеж Пригожина. Він не був проти Путіна. І це дуже велика помилка українських журналістів, які подавали це як заколот по звердженню влади. Це не був виступ проти Путіна, ще раз наголошую. Ось тому, в принципі, тут нічого, скажімо так, не змінилося в відносинах Путіна і Пригожина. Інша справа, що Пригожин хотів підсилити свої позиції, якщо порівняти з з російською історією, то це було щось на зразок бунту воєводи проти боярина, де воєвода хотів стати боярином. Не отрималось, але при тому і боярин, і воєвода вони лояльні до царя. Ось і все. Щодо активності Білорусі, ми забуваємо про одну річ. Як коли ми говоримо про Пригожина, то свою активність і вихід з функціоналу просто бізнесмена близького до Путіна він почав саме з інформаційних операцій або інформаційної активності. Давайте згадаємо таку річ, як Оргінське тролі, те, що називалося агентство інтернет-дослідження російською мовою, що після переросло в Федеральну агентство новин, інформаційну службу. А після це на його базі створилася медіагрупа «Патріот», яка спеціалізувалася на нових медіа, на створенні інформаційної повістки, і в тому числі за кордонами Росії. Тому що в презентаціях медіагрупи «Патріот» ще в 19-20 роках говорилось про наявність в групі так званих українських, білоруських та казахських ресурсів. Це означає ресурси, які могли видаватися і українською мовою, все гаразд, але при тому вони належали та керувалися структурами Пригожина. 2 таких ресурси СБУ закрило. Правда,
презентаціях для політтехнологів говорилось про дещо більшу кількість. Я сподіваюся, маю надію, що вони закрилися самі, або їх також прихлопнуть невдовзі. Тому з точки зору створення картинки, Пригожин також спец, докладніше, у нього є спеціалісти. З точки зору політтехнології, вибори на Мадагаскарі, де саме політтехнологи Пригожина привели до влади теперішнього президента Мадагаскара. А один з політтехнологів, отримавши громадянство Мадагаскара, виконує сьогодні функції радника президента по національній та міжнародній безпеці. Тому, відповідно, звісно, що з так званої передислокації в Білорусь він буде робити картинку, що він не робить. З точки зору використання теми вагнерівців в, скажімо, обміну чи політичними сигналами, чи звинуваченнями на кордонах Європейського Союзу між Білоруссю, Польщею, Росією, Польщею тощо, це також цілком можливо. З точки зору створення певної точки напруги на українському кордоні, це також можливо, тому що для Путіна вигідно, коли є точка напруги, припустимо, з точки зору подій в Україні. В Білорусі зараз майже немає російських мобіків, вони потрібні на фронті. Гаразд. Але потрібна певна загроза, щоб Україна тримала певні частини на кордоні з Білорусі. Тобто цей сьогоднішній прорив, який не відбувся ДРГ зі сторони північного кордону України в Чернігівську область, це все-таки провокація? Ще одна, аби відтягнути більше наших сил? Я перепрошую, давайте розділяти. ДРГ вони ходять постійно. Постійно, але просто сьогодні про це говорили публічно. Сам Наєв видав таку новину, яка всіх збурила. Про це сьогодні говорили, це було з Брянської області Російської Федерації, з Підмугліна, от в цьому районі йшла група. Так, в принципі, швидше за все вони спробували повторити те, що робив Руський добровольчий корпус на території Росії. Але це інший трек. Я говорю про інше. Якщо ми говоримо про білоруську частину кордону, то Україна підсилює, вона там тримає певні, скажімо так, формування Збройних сил України. Докладні сили оборони, тому що там не лише Збройних сил України. Якщо ці бригади, тому що йдеться саме про бригади, стоять в Волинській, Житомирській, Рівненській областях, це не те ж саме, що ці ж самі бригади стоять в резерві під Запоріжжям. І це, звісно, що це вигідно Російській Федерації. Питання вагнерівців так, і з цього факту будуть робити картинку, щоб переконати, що це є в тому числі реальна небезпека для України. Поки що, припустимо, українська розвідка адекватно оцінює її безпеку, тому що, по-перше, їх небагато, по-друге, питання зі зброєю. З точки зору заяв про загрози на західному керунку, про Польщу, Литовську республіку тощо. Так, звісно, що такі демонстраційні дії, заяви про те, що зараз ми підемо куди-то, вони будуть. Чи буде на їх реакція? Є два типи реакції. Один тип реакції – це те, про що мало говориться, але багато роблять. Це просто реальна оцінка небезпеки і реальне прикриття небезпечних ділянок, навіть того ж самого кордону. Друга частина – політична. Давайте згадаємо два факти. В Польщі зараз де-факто електоральна кампанія, парламентські вибори. У Литовській республіці президентські вибори на початку наступного року. Звісно, що тема зовнішньої загрози і захисту від зовнішньої загрози – це дуже вигідна тема для правлячих політичних сил при будь-яких виборах. І піднімаються і в Сполучених Штатах Америки, і у Франції, будь-де. Тому що це дуже гарна тема. І відповідно, навіть якщо б пішло 5 вагнерівців покататися на Густовському каналі, в будь-якому разі вони все одно заявили б, що є небезпека, ми перекидаємо війська, ми будемо захищати. Тобто це все-таки більше, давайте, щоб ми могли зрозуміти, тому що
Ну, мені здається, що багато українців, я можу помилятися, я можу бути не права, але мені здається, що в нас не було така прикута увага до цього Сувалського коридору, як останні кілька днів. Хоча в перші місяці повномасштабної війни про нього теж згадували. Зараз про це, мені здається, багато читають, гуглять, і Google тренди тому свідок. Але все-таки, на вашу думку, це буде, ну, це загроза, це провокація, це гібридна війна, чи це внутрішні передвиборні ігри? Це станом на сьогодні інформаційна операція. Щоб зрозуміти, от з аудиторії вашого каналу просто пропоную дуже просто завдання з географії. Дивимося, що таке потенційний Сувалський коридор. Це смуга довжиною десь від 40 до 70 кілометрів. І щоб зробити її безпечною, завширшки вона має бути десь кілометрів 20 принаймні. Дивимось тепер на фронт в Україні. Скільки потрібно військ, щоб пробити таку смугу і її утримувати? Це трошки різні речі. Це те, що більше за площу, ніж поле бою біля Бахмута. Угу. Ну там на пару десятків кілометрів. Скільки потрібно військ? І тепер давайте 200 вагнерівців їдуть в бік Сувалського коридору. Ну гаразд. І що? Ну, то я думаю, що польська армія з литовською їх просто рознесуть. Тому що з того, що є в публічному просторі, навіть якщо вони це наважаться, то польська сторона говорить про підсилення, про снайперів, про авіацію, про важку техніку, яку перекидають на цей напрямок свого державного кордону. Тільки є одне питання: якщо вагнерівці перемішаються в групу з мігрантами і будуть штурмувати. Ви ж пам'ятаєте, була ця історія, коли біженці штурмували польський кордон зі сторони Білорусі. Ну, гаразд, окей, вони будуть йти в групі з мігрантами, так? Ну, давайте, як варіант. Да, давайте тепер знову включаємо логіку. Тобі потрібно закинути диверсійно-розвідувальну групу на територію противника. Ти це робиш. Є три варіанти. Перший – під виглядом туристів. Вони просто заїжджають на автівку. Варіант другий – нелегальний прохід, але втиху. Щоб тебе не шукали, щоб ти швидко пройшов. Варіант третій – показово з мігрантами нелегальними, які будуть відловлювати, також показово штурмувати кордон. От з точки зору звичайної логіки людини, які з трьох варіантів ви будете обирати. З точки зору ефективності інфільтрації диверсійно-розвідувальної групи на ту сторону кордону. Залежно які завдання. Якщо завдання гібридної війни і показової, то третій. Що таке гібридна війна? Ну, це показово, ну, це перетягування, це маніпуляції, це створення картинки, це політичні ігри. Це не є так, як на полі бою звичному, де танк проти танку. Давайте будемо розбиратися з дефініцією. Гібридна війна – це поєднання методів економічного впливу, методів впливу на настрої населення, методів впливу на систему прийняття рішень з можливим використанням військових дій. Якщо ми говоримо про варіант, скажімо, переходу з тими ж самими мігрантами, це певною мірою так показова акція. Чи вона призводить до зміни, скажімо так, системи прийняття рішень? Ні. Чи вона призводить до зміни настроїв населення? Ні. Чи вона є економічним викликом? Ні. Тому в якості просто окремого такого напряму, окремої такої акції, вона не має жодного сенсу. В форматі, коли є загальна спроба впливу більш широка, в тому числі з ескалації, з можливим виходом на активну фазу війни, вона має сенс. Питання вище, чи одна справа війна проти України для Росії, співучасть для Білорусі, друга справа – це війна проти блока НАТО. Це все ж таки дещо різні речі. І якщо ми дивимося, припустимо, на те, що Лукашенко боїться силами Збройних сил Республіки Білорусь вступати в війну проти України, в тому числі тому, що в Білорусі антивоєнний настрій. Бо є це унікальна річ, є консенсус, що білоруська армія не має воювати проти України. І цей консенсус на рівні 80% тримається вже більш ніж 1,5 року.
І так вважають в тому числі ті, хто підтримує Лукашенка. Гаразд, у тебе політична криза. Ти не хотів влазити в війну проти України. Де не факт, що одразу була б відповідь на твою територію. Тому що Україна була зайнята більш важливими, більш пріоритетними завданнями, в першу чергу відбиття загарбників зі своєї території. І ти на фоні цього страху ти подумаєш про військово-політичний блок, який включає країни, які контролюють десь 25% економічного потенціалу, і ти підеш на їх приймою. А що, на вашу думку, тоді буде? Ну, це нічого не буде, це просто буде інформаційна гра? Це буде інформаційна гра на цьому етапі. Перше. Друга частина, що для ПВК «Вагнер» потрібна база для перекидання в Африку. Африканський континент для Пригожина він ключовий, тому що бізнес там – це прибутково. Давайте згадаємо про заколоти переворот в Нігері. ПВК «Вагнер» є у всіх країнах навколо Нігера. В самому Нігері, як такових, скажімо так, великих підрозділів немає. Армія Нігера вона відносно невелика, там декілька тисяч осіб. При тому є зони нестабільності на північному заході та південному заході, де йдуть бойові дії, де-факто. Чи може туди війти ПВК «Вагнер»? Так, може. З яких країн зняти? А резервів немає зараз. Якщо ми говоримо про перекидання тих ж самих найманців з території Російської Федерації, то Пригожин в першу чергу вивозив ядро своєї ПВК, яке має в тому числі або африканський досвід, або зробила певну кар'єру на фронті в Україні. Тих, хто не м'ясо, а ті, хто потрібен. Це відносно невелика частина. І відповідно так, база для навчання, база для ротації, база для формування загонів, які мають діяти на африканському напрямі, це потрібно. Другий напрям, тут варто згадати діяльність не лише ПВК «Вагнер», а й інших приватних військових компаній, які існували станом на початок 2022 року. Так, це можливо для наступного етапу спробувати, повертаючись до ДРГ, можливо певний рекрутинг для створення так званих одноразових диверсійно-розвідувальних груп. Що таке одноразове, коли закидається 10 груп з метою будь-якого там теракту або саботажу, 9 з них знищуються, одна з них успішна. Все одно говорять всі про цю одну. В такому разі так, це вплив. Тому що на початку, в 2022 році, на початку цього етапу війни, і ПВК «Вагнер», і ПВК «Яр», і інші ПВК, вони активно рекрутували саме з людей, які можуть, скажімо так, відносно непомітно розчинитися серед українців. Це означає, що українці, які виїхали за кордон, в першу чергу на територію Російської Федерації, мешканці так званих ДНР, ЛНР, громадяни Білорусі, громадяни Молдови. З цих людей вони активно спробували формувати такі ДРГ. Це було десь до травня 2022 року. Після чого змінилася парадигма використання приватних військових компаній. І їх перевели фактично на формування загальновійськових підрозділів. І ці не закинуті групи, вони стали де-факто ядром майбутніх батальйонів чи рот. І вони можуть повернутися до такої частини з метою в майбутньому певних, скажімо так, деструктивних дій або в Україні, що більш вирогідно, або на території Литовської та Польської республіки, що менш вирогідно. Були повідомлення від Центру національного спротиву, що ЧВК «Вагнер» припинили набір в свої лави поповнення. З іншої сторони, викликають всіх терміново з відпусток, які ще є на території РФ. А тим не менше, ЗМІ пишуть про те, що ці вагнерівці вже тренують білоруську армію. Частина буде тренувати. З точки зору відпусток ситуація навпаки, і тут в тому числі ті, хто спостерігає за, скажімо так, чисельністю вагнерівців Білорусі, за їх пересуванням, і ці, скажімо так, з російських ресурсів, на зразок медіазон, які співпрацюють з BBC, там по оцінки втрат
які аналізують ситуацію, то поки що процес йде навпаки, що значна частина тих, хто виїхав з Росії, вони майже одразу поїхали в відпустки додому, в ту ж саму Росію. З точки зору існування на території Білорусі, так, постійний контингент, ті, хто постійно буде, він буде десь від 500 до 1000 осіб найбільше. Щоб створити ту ж саму картинку їх використання, так, частина з них буде використовуватися як інструктори, в тому числі для Збройних сил Республіки Білорусь або інших збройних формувань. Так? А як ви оцінюєте самопроголошений президент Лукашенко від присутності ЧВК «Вагнер» на території Білорусі виграв чи програв? Ну, вже трошки більше місяця, якщо я правильно пам'ятаю, коли був цей недопутч. Питання, що буде далі. Тому що для Лукашенки ключовим є не Вагнер, ключовим є Пригожин. Тому що білоруське суспільство сегментоване, причому дуже міцно сегментоване в інформаційному полі. Білоруська аудиторія телевізора – це ключові споживачі сам пропагандистського контенту. Вона зменшується вже 9 місяць поспіль. Відповідно, пропаганда вона не доходить до значної частини населення. При тому білоруські пропагандисти вони не дають ради з тим, як працювати з новими медіа, як руйнувати ці стіни між інформаційними сегментами. І ще раз давайте згадаємо, що Пригожин це можна по-різному ставитися до його функцій в війні, але якщо оцінювати дещо цинічно, але з точки зору ефекту, це ефективний медіа-менеджер з точки зору нових засобів масової інформації або нових точок донесення інформації. Так, він виступає на стороні зла, але він ефективний. Для Лукашенка така допомога вона дуже потрібна. А наступне питання – це бізнес оточення Лукашенки. Я говорю не лише про офіційний бізнес Республіки Білорусь, я говорю в тому числі про тіньовий і сірий бізнес на території Африки. Це і товари подвійного призначення, і гірнично-видобувний бізнес, і продаж зброї. Він іде достатньо давно, але він почав масштабуватися, почав зростати. І є потреба, в тому числі з одного боку в силовому прикритті, з другого боку в виході на, називаємо так, місцеві еліти. Тут йдеться не лише про формальну владу тут інших країн, а впливових людей. Відповідно, і одне, і друге є у Пригожина. Вони також можуть обмінятися. І от якщо ми беремо цю логіку, то тренування військових – це швидше в такому разі останній перелику пріоритетів для Лукашенка. Але воно має бути, щоб в тому числі показати навіщо. З точки зору політичної, так, дуже короткий час це було для Лукашенки виграшно, коли в Росії говорили активно про мятеж так званий, і про те, що він начебто загрожує Російській Федерації. Тут Лукашенко виступив таким собі рятівником. Це було вперше в історії з Російської Федерації, коли створена картинка якоїсь проблеми, вона призвела до того, що був створений зовнішній рятівник, тому що Росія спробує і своє населення сусідніх країн переконувати в тому, що Росія всі винні. Росія когось годує, когось захищає, і тут раптово Росія винна комусь, в даному випадку Лукашенко. Так він спробував це виторгувати для себе певні бонуси, там і ціну на газ, і невтручання в політичні процеси в Білорусі певний час, але звісно, що це напружує в тому числі Путіна. І був момент, коли фактично Лукашенко з Москви не телефонували і скажімо так, гралися мовчанка з ним. Це закінчилося нещодавно. Тому тактично він дещо відіграв втрачені раніше позиції, але в тому числі з точки зору середньотермінової перспективи, проблеми у нього ще будуть. Там були повідомлення від телеграм-каналів різних, там, зокрема, і білоруський Гаюн, якщо я не помиляюся, говорили про таку версію, що Путін навіть обідався був на Лукашенка за те, що той розказав, як він його рятував і намагався захистити Пригожина. Ось такі навіть були різні версії. Але тим не менше, хотіла ще з вами поговорити про ядерну зброю на території Білорусі. Як ви вважаєте, вона все-таки там є? Тому що повідомлення дуже різні лунають і до кінця не зрозуміло,
зрозуміло. Але тим не менше у Міністерстві закордонних справ РФ заявили, що гіпотетичне виведення російської тактичної ядерної зброї з території Білорусі буде можливим лише у разі відмови США та НАТО від деструктивного курсу на цілеспрямований підрив безпеки Росії та Білорусі. І зазначили, що США треба повністю вивести американську ядерну зброю з Європи і ліквідувати відповідну інфраструктуру. Так от, що ви про це все думаєте? Ну, це, звісно, заяви такі гучні Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Але якщо говорити в реальності, і наявність ПВК «Вагнер» в Білорусі, і наявність ядерної зброї – це такі собі запобіжники на майбутнє, які гарантують російський вплив на територію Білорусі незалежно від того, чи буде залишатися Лукашенко. Чому так? Давайте згадаємо початок 90-х років і візити американських, і європейських політиків, тоді ще не зовсім незалежні і Україну, і Білорусь, коли ще існував Радянський Союз. Коли вони переконували місцеву еліту, а зачем вам эта независимость? Буде демократична Росія, ви будете жити вместе, дружно. Вони були не за те, щоб Росія залишала свій вплив. Вони боялися ядерної зброї. І це один раз спрацювало. Відповідно, тепер давайте уявимо, що в Білорусі змінюється система влади. Я говорю не лише про персонал, я говорю про систему влади. Незалежно від того, хто є рушієм процесу. Чи оточення Лукашенки, чи вони разом з опозицією, чи опозиція. Ну, в будь-якому разі. Нова група при владі. Якщо не було зовнішніх таких факторів впливу, то звісно, що перший дзвінок, перше телефонування, що з Китаю, що зі Сполучених Штатів, було б до нової влади. Що ви будете робити? В нашому випадку ми маємо, що перший дзвінок, що з Пекіну, що з Вашингтона, буде до Москви, а не до Мінську. А що з вашими бойовиками, і що з вашою ядерною зброєю? І в такому разі навіть слабка Росія, у якої немає реальних важелів впливу на ситуацію в той ж самій Білорусі, вона буде турбуватися. Тому що це ядерна зброя, і це ПВК, хай там навіть 500 осіб. І вона буде торгуватися, вона буде демонструвати, що вона все одно залишається в схемі, вона все одно має певний вплив, має певні амбіції на вплив на територію той ж самої Білорусі. Тому так, це певний запобіжник Путіну на найгірший варіант розвитку подій, щоб навіть коли Росія буде в кризі, щоб принаймні хоча б який якось впливу на Білорусь, він залишався. І в такій логіці, чи є сьогодні ядерна зброя, чи вона буде перевезена з літаками там завтра, чи там перед самою кризою, це вже не грає жодної ролі. Ну, оце гіпотетична заява, гіпотетичне виведення, заява правдива МЗС Росії про виведення ядерної зброї, знищення відповідної інфраструктури американської з Європи. Що ви про це думаєте? Для чого? Це, я, звісно, маю великі сумніви, що Америка на це згодиться, але тим не менш. Для Російської Федерації будь-який діалог, будь-які переговори, вона входить свідомо підвищуючи ставки. Рано чи пізно буде розмова про закінчення війни в Україні. Питання в якому форматі? Звісно, нам би хотілося, щоб це був формат, коли Україна контролює всі свої території, і розмови йдеться лише про те, щоб не стріляли на кордон. І як буде Росія компенсувати? Але є і інші варіанти, в тому числі розмови. Інші варіанти закінчення. На превеликий жаль. В будь-якому разі, незалежно від формату, незалежно від алгоритмів, буде обговоритися не лише, скажімо так, припинення вогню або безпеки, закінчення війни в Україні, але де-факто будуть створюватися контури, принаймні регіональної безпеки на декілька майбутніх років. Тому що якщо ми говоримо про ці ж самі гаранти безпеки, то це питання не лише гаранти безпеки з Заходу, це питання гарантів безпеки від інших держав. Чому інші держави і активізувалися? Вони не проти бути учасниками нової системи гарантування безпеки у світі. І якщо йдеться про такі більш глобальні процеси, де Україна просто привід зібратися і подумати, що робити далі, я перепрошую за цинізм,
то в такому разі для Росії, звісно, вигідно демонструвати, підвищувати ставки, щоб сісти за стол просто з можливістю відходу на початкову позицію на бажане реально, відмову від того, де вони підвищили ставку під виглядом компромісів. І це, на жаль, для нас, це традиції російської дипломатії. Перед кожним початком кожних переговорів важливих щодо геополітичного статусу, всього інше, Росія в будь-якому разі завжди підвищувала ставки. Або це війна, або це загроза війни, або щось ще. Давайте згадаємо навіть спроби Росії вийти на фіналізацію, як вони тоді говорили, української кризи, а це визнання анексії Крима і автономний статус Донбасу. Було таке, було. Коли виникла формула Штайнмайєра, коли Україна майже здалася. Перепрошую. Але що було тоді? Тоді Росія паралельно пішла в Сирію, паралельно пішла в Лівію. Росія демонструвала, що ось ми маємо масштабування конфлікту, як вони тоді говорили. Що ми маємо зараз? Загрози ядерної катастрофи, загрози ядерної зброї, Нігер, саміт Росія-Африка. Можна ще додати зернову угоду туди ж. Так, зернову угоду. І, звісно, що Росія спробує підвищити ставки. Вкотре. І з точки зору саме традиції російської дипломатії, це, в принципі, нічого нового. Тому що вони діють, на превеликий жаль, я перепрошую за такий дуже простий, дуже примітивний приклад, хулігани, або яких в радянські часи називали гопниками. Гопники підворотних. Коли він до тебе підходить, він також там спробує тебе налякати, чи то це не глобальна катастрофа. Це, звісно, приклад простий, але дуже точний образ. На превеликий жаль. Я вам дякую, пане Ігор, за таку цікаву і моментами дискутивну розмову. Було дуже цікаво. Сподіваюсь, нашим глядачам точно. Ви, будь ласка, закликаю вас коментувати і поширювати цей ефір, висловлюйте свої думки. Нам важлива ваша реакція, щоб зрозуміти. І важливо, аби наш ефір побачила велика кількість людей, тому що саме так працюють алгоритми Ютубу. Нагадаю, що ми спілкувалися з Ігорем Тишкевич, експерт програми «Міжнародна і внутрішня політика» аналітичного центру «Український інститут майбутнього». Дякую, що знайшли час. Буду вас відпускати. Зустрінемося з вами, сподіваюся, ще в ефірі Львів Медіа. Дякую вам. На все добре.